У четвер, 19 вересня, в укритті школи номер 22 власникам житла, пошкодженого внаслідок ворожого обстрілу по вулиці Сумської тероборони, видавали акти обстеження майна. В той день, 1 вересня, росіяни завдали ракетного удару по житловому кварталу, влучивши у центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитбудинок. Також було пошкоджено 6 багатоповерхівок. Комісія попрацювала на Сумської тероборони, відповідно по пошкоджених об'єктах, які в нас були, склали акти. Всього там надійшло близько 300 заяв, але це були там десь і юридичні особи, або взяли заяву, написали, але потім далі не прийшли, не підтвердили документами. Наразі комісію було обстежено і складено 225 актів. Сьогодні у нас відбувається в укритті видача цих актів. Ці акти потрібні в подальшому. По-перше, це первичні акти, з якими можна буде реєструватися, далі рухатися, якщо по є відновленню будуть якісь питання. Ці акти показувати громадським організаціям необхідно, тому що зараз у нас тоді була вимога така, вона діюча, що отримати зможуть люди зараз допомогу по виплаті там 10800 від громадської організації «Мирне небо Харкова», яка визначена на даному місці, яка буде саме надавати. То їм потрібен цей акт. Членами комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені та пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій складено понад 220 актів обстеження житла. На руки видано близько 200. Власників пошкодженого майна, які в цей день з певних причин не змогли отримати відповідний документ, проінформують про подальший алгоритм дій в індивідуальному порядку. Можливо, ще хтось в подальшому буде звертатися, але вже треба буде звертатися безпосередньо або до департаменту соціального захисту для того, щоб повідомити, хто ще, можливо, не приїхав або за кордоном, або тобто є такі випадки, де були квартири, скажімо, без власників відповідно, і заяви ніяка надійшло. Тому будуть вже звертатися безпосередньо на Харківську 35, до департаменту соціального захисту, а ще краще на площу Незалежності 2, кабінет 4, тому що там саме представник комісії по обстеженню. На місці працювали і представники благодійних фондів. Постраждалі сумчани отримали продуктові набори від фонду Говарда Баффета, а також зареєструвалися на отримання грошової допомоги в розмірі 10 800 гривень від благодійного фонду «Мирне небо Харкова». Процедура реєстрації не зовсім складна, вимагається не дуже багато документів. Наші реєстратори проводять коротку співбесіду з постраждалими. Надходження коштів люди можуть очікувати на протязі 5-7 робочих днів. Зважаючи на напружену безпекову ситуацію в області і збільшення кількості масованих обстрілів, керівництво Сумської міської територіальної громади вкотре закликає сумчан не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, негайно переходити в укриття або ж дотримуватися правила двох стін, наголошують посадовці. Такий алгоритм дій в разі обстрілу рятує життя.